У Національній опері тим часом нагородили переможців міжнародного балетного фестивалю «Гран-прі Київ-2018». Мета конкурсу – підтримати молодих танцівників і допомогти їм побудувати успішну балетну кар'єру. Далі репортаж Олени Анастасєвої із-за лаштунків конкурсу. Четверте поспіль проходить у столиці унікальний конкурс молоді «Гран-прі Київ-2018». Цього року його учасниками стали юні танцівники з 10 найкращих балетних шкіл – України, Німеччини, Японії, Норвегії, Іспанії, Італії, Франції, Кореї, Туреччини, Сполучених Штатів Америки. Це дивовижне та яскраве балетне змагання надає можливість познайомитись з кращими зразками класичної хореографії, розкриває творчий потенціал і відкриває майбутніх зірок. Переконаний, що ми маємо все зробити, і я в тому числі як міністр, для того, щоб ми раділи вже на майбутньому. Дійсно, приїхали дуже багато з різних країн, і сильні учасники були, і я дуже щаслив, і отримав від них задоволення. Фантастичні враження від рівня учасників. Ми не тільки обираємо переможців, а й думаємо про тих, кому не пощастило цього року, щоб стимулювати їх працювати, не втрачати присутність духу. І я гадаю, що це надихне їх у майбутньому. Для нас велика честь щороку бути тут, відчувати емоції київського балету. І це заряджає нас на цілий рік, доки ми не повернемось знову. За словами фахівців, кожен учасник цього свята – перспективна особистість, яка може вирости у справжнього видатного танцівника і представлятиме свою державу на найвідоміших сценах світу. Для переможців заявка на професійну кар'єру, крок до успіху, шанс на визнання. Когось прийшли підтримати друзі. Усі були суперниками і дуже сильними, тобто конкуренція була дуже, дуже потужна, тому дуже важко було змагатися, треба було себе добре так взяти у руки і щоб все зробити. Когось вчителі. Я дуже благодарна своєму педагогу, який завжди рядом, завжди підтримує. У мене дуже багато найкращих учениць, і Настя – одна з них. Вона дуже талановита дівчина. І навіть найближчі люди. Настрой дітей, але от середній я привела його в балет. Він як хвостик за ній ходив, ходив і доходився, полюбив. І все, тепер фанат, фанатично преданий балету. Цього разу гран-прі премію отримала харків'янка Анастасія Мільяченка, яка навчається на другому курсі Київського державного хореографічного училища. Батьки залишилися в Харкові, але я подзвонила мамі, вона там стрибала. Ну, до стелі вона дуже кричала, і вона спочатку теж не повірила, що це я. Ну, що її донька отримала гран-прі, але тепер вона дуже також так само щаслива, як і я. Артистів становиться все більше, а призів менше. Із-за цього ми хочемо немножко, як би, увеличити, може бути, кількість призів, для того, щоб кожному чоловіку, кожному ребенку досталась якась маленька награда. От у мене було очень много времени работать с детьми. Это, наверное, для них был самый большой подарок. И я буду выходить в роли доктора Капеліуса. Пожалуйста, приходите. Доброю традицією на цьому конкурсі стали прем'єри вистав всесвітньо відомого танцівника, балетмейстера, нашого співвітчизника Володимира Малахова у виконанні учнів та студентів. Цього разу глядач зможе побачити трьохактовий балет «Капелі», де разом із молоддю на сцену вийде сам великий майстер. На нашу сцену вперше у своєму житті. Олена Анастасєва, Сергій Ілінський, Служба інформації за київським часом.